Масштабна програма благоустрою Сєвєродонецька продовжується. Наряду з ремонтом дорожнього покриття, фонтанів та загальним облаштуванням міських територій комунальники взялися за ремонт вуличного освітлення. Втілюється даний проект за ініціативи міської ради силами бюджетного фінансування. Було виділено 7,9 мільйонів гривень. По ходу заканчивается выполнение этих работ. Самую максимальную работу мы сделали ко дню города. Мы работаем сегодня от Донецкой до проспекта Космонавтов. Освещение города было в старом варианте, поскольку были не энергосберегающие лампы и так далее. Сейчас на LED-лампы заменяем, это холодный цвет, но зато всі вулиці освіщені. Повністю завершити дані роботи плануються вже наступного місяця. Як кажуть у міській раді, незважаючи на перші результати, робіт з благоустрою освітлення у Сєвєродонецьку ще достатньо. Це і проблема внутрішньоквартального освітлення, і заміна застарілого електричного обладнання на окремих ділянках вулиць. Вирішити всі проблеми цієї сфери, як то кажуть, одним днем, звичайно, не вийде. Але незважаючи на це, робота не припиняється, а моніторингом її результатів регулярно займається міська рада. Мы сегодня очень большой процент выполнения бюджета, который выделили, осваиваем. Мы 9 часов обычно проводим по мере необходимости оперативки. И мы смотрим, контролируем, какие участки освещены, насколько достаточно ярко, где качество работ, потому что именно так можно проверить ход выполнения этих работ. Звичайно, що поки реалізувати всі ідеї та пропозиції в повному обсязі не вдається, зазначають працівники виконкому. Причина – обмеженість ресурсів бюджету, а на бодай якусь підтримку з боку області розраховувати не доводиться. Ми ограничені финансированием. Мы располагаем исключительно на свои ресурсы, на фінансування городського бюджету. Ну, надіємося на розуміння. Слід сказати, що міська рада завжди готова до співпраці, кажуть депутати. І курс на подальший благоустрій міста буде продовжуватися. Адже кожен результат залежить в першу чергу від бажання. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, ТРК Акцент.